укомплектована с обоим складом на 100%, крім резервистам и укомплектованных військовозобов'язаними. Вони всі приписані, ідуть планові контрольні оповіщення цих осіб. Це все проводиться в плановому режимі. Військові частини територіальної оборони всі знаходяться в своїх визначених пунктах постійної дислокації. Ті пункти, по яким були спорні питання, рішенням відповідних керівників, ці всі питання зняті, і військові частини там починають своє функціонування.